На подвір'я Олександра Голуба прилетіла ворожа ракета. Через важке поранення чоловік втратив кінцівку, але не міг навіть уявити життя на візку колісному. Тому, як тільки виявилася можливість, одним з перших скористався шансом отримати протез в Національному реабілітаційному центрі на Зламні. Вийшов на вулицю, там вже сусідні хати горіли. Я спостерігав, щоб полум'я не перекинулося на нашу хату. І тут таке трапилось. І з 9-ї ранку до 11-ї, да, вечора, це вже пройшло скільки часу, ми там в хаті, в общем, я був у себе, поки військові, тому що вибухи не прекращались взагалі, не могли ми виїхати оттуда, поки не стемніло зовсім. А по світлу неможливо було це зробити. І весь цей час я був при свідомості. В перший день відкриття мобільної майстерні протезування у Львові новеньку ногу отримує також військовий Олександр Губенко, який потрапив під російський авіаналіт. А від ноги отривало, я навіть не відчув, що її немає. Я з машини випривав, щось не вистачає, не стає. Дивлюсь, нога стоїть на підлозі кабіни. Потім вже вискочив з машини. Зараз він на даний час тренуємося ходити на тимчасовому протезі, ну, тимчасовому, а на томосі, так називаємо, от, щоб тримати рівновагу. От, відповідно, от, м'язи ноги, культі, от, щоб вони не, ну, щоб вони адаптувалися, от, щоб вони не забувалися, от, саме тренування. З лікарні в Дніпрі чоловіка евакуювали до Львова на протезування та реабілітацію. Відкриття мобільної майстерні протезування відбулося завдяки співпраці Міністерств охорони здоров'я України та Німеччини за сприяння Мальтійської служби допомоги, яка виділила близько мільйона євро на його реалізацію. Нам вдалося організувати тут і протезну майстерню, яка підганяє протези під культю. І що тут характерно, і те, що ми будемо впроваджувати в інших закладах, що людина, яка займається підгонкою протезів, вона є членом мультидисциплінарної команди, і вона перебуває в операційній, коли людині роблять ампутацію, або вже була бойова ампутація на першому етапі евакуації, і перероблюють операцію для того, щоб підходив протез. Майстерня складається з контейнера з обладнанням, де виготовляють протези, а також приміщення, де пацієнтам роблять примірки та гіпсові негативи. Користуватися протезами вони вчаться в реабілітаційному відділенні. Він відштовхує до ножки від себе, але чуть-чуть більше корпусу. Ставити на п'ятку, переходити на носок, ставити наступну ногу, тоді на землю. Оце він відривання носка, тоді на землю. Протягом тижня медики обіцяють поставити на протези ще 4 військових, які втратили обидві ноги. Людмила Гринюк зі Львова для Укрінформу.